11-й ежегодный форум «Завтра UA» собрал студентов со всей Украины. 100 молодых людей в течение года будут получать стипендии, и еще шестеро отправятся учиться в США и Западную Европу. Все подробности расскажет Наталья Шумакова. Талантливые, умные и успешные. Шестеро счастливчиков вскоре уедут учиться за границу. Они выиграли гранты на обучение в ведущих мировых университетах. Александр близок к мечте. Он поступил в престижный Корнельский университет США. Перш за все, ти маєш вже вступити до університету, тобто це є і відмінність цього гранту від інших. Тобто ти вступаєш до університету, і не просто до університету, а до топ-200 університетів світу. Це є та мотивація, для чого тобі ця освіта, як ти плануєш втілити ці знання та навички для розбудови України. Закончив вузы в Штатах и Европе, молодые люди должны вернуться в Украину. И минимум 5 лет проработать здесь. Таковы условия гранта по программе «Всемирные студии» от фонда Виктора Пинчука. То, что вы сегодня получили, это для вас очень важно. Я надеюсь, что это важно и для страны. Я вам желаю огромных-огромных успехов. Еще 100 студентов стали стипендиатами программы «Завтра UA». Талантливую молодежь наградят не только деньгами. Ребята смогут реализовать собственные проекты в Украине. Валерии 22 года. Тема ее научной работы – управление финансовыми рисками. Загалом це моя третя спроба участі у програмі. Перша була невдалою, але, як то кажуть, поразки дають цінніший досвід, ніж перемоги. Сам конкурс состоїть із 3 етапів. Спочатку потрібно подати резюме, мотиваційне письмо і рекомендації. Далі складніше. 2-й етап – це научна робота і рецензія научного руководителя. І якщо студент преодолів всі ці іспитання, впереді собеседування. З побідою юношей і дівчат поздравили журналістка Юлія Мостовая і Володимир Кличко. А также известный историк, интеллектуал Нил Фергюсон. Вы дети революции и войны. Украина пострадала от них намного больше, чем другие страны. Но будущее гораздо важнее, чем прошлое. И вскоре перед вами откроются новые возможности. Не скукожуйтесь, не выживайте. Живіть, будьте розумними, не будьте хитрими. Все, дружіть, любіть, мрійте, довіряйте людям. Я переконана, що Україна – це земля наших дітей. Вона ваша. Самі стипендіати говорять, хочуть повернутися в країну, де на самом деле главенствує закон і відбуваються реальні змінення. Наталія Шумакова, Сергій Єрьоменко. Подробності телеканал «Інтер».